17 грудня. Тато взяв малого Якова із собою. Яків дуже любив такі дні. Його тато був пастухом, і коли надходив вечір і всі справи були завершені, тато розпалював вогнище, діставав бутерброди і розповідав синові різні історії. Цього разу історія була про малого пастушка. Він жив дуже давно і звали його Давид. Потім цей малий пастушок став справжнім царем. Яків замружив очі, уважно слухав тата і уявляв, що це він, той малий пастушок,